це один з теперішніх сучасних компонентів ведення не тільки війни, а й взагалі будь-яких військових цілей. І дуже це було поширене в цивільному житті так само. До початку цієї другої фази війни я, не скажу активно, але користувався дроном по своїй професії. Цей, наприклад, апарат може нам допомогти у здійсненні будь-яких військових місій. Тому що під час бойових будь-яких дій ситуація міняється кардинально, швидко, і щоб тверезо оцінити їх, потрібно тверезо, швидко здобути інформацію. Щоб запустити цю пташку, цього джмеля, потрібно під часу багато потратити на підготовку. Підготовку і очікування моменту, коли ви можете його здійснити. Ми навчаємося пілотуванню дроном, обслуговуванням його, розуміти всі характеристики, які в нас з'являються на пульту, і допоміжні всякі функції. Крім того, оператор має однозначно розумітися в картографії, розуміти, наприклад, навіть ландшафт, ландшафтознавство. Крім того, має мати знання з орієнтування. І це фактично комплексні такі знання. Спочатку це, звичайно, підготовка самого дрона, це його огляд, чи все працює. По-друге, це точне визначення на карті маршруту, як ми будемо запускати, коли запускати. Звірка погоди, це однозначно. Силу вітру, погоди. Крім того, це здійснюється виліт, обліт експозиції і з допомогою цього пульта. Тобто ми маємо всю характеристику, що ми налітали. Пізніше цей матеріал може бути переданий на флешці командування або опрацьований на місці. Що ми здійснюємо, наприклад, коректування вогню, тобто ми піднімаємо пташку і безпосередньо візуально командуємо, надаємо команду артилерії, чи вони зробили переліт, недоліт, вправо, вліво і передаємо координати.